кров на благодійність уже не вперше здає байкер Артем. Цього разу вирішив долучитися до акції з підтримки дітей в обласній дитячій клінічній лікарні. Є досить різка потреба певним дітям допомогти саме зараз. І саме на зараз це допомога така адресна, скажімо так. Дніпровські байкери приїхали до обласного банку крові, щоб донорською акцією відзначити День захисту дітей. Вони знають, що така потреба є завжди. З онкологією там дітки майже кожен день потребуються, багато крові, переливання. Рішили допомогти в День захисту дітей іменно тим діткам, які більше всього нуждаються в цьому. У меня жена медик и работает как раз в этой сфере, поэтому я очень хорошо знаю, что как бы всегда нуждаются в донорской крови и тем более дети. Мотоциклісти дотримувались спеціальної дієти. Перед здачею крові рекомендують харчуватися крупами без додавання вершкового масла. Можна їсти хліб, сухарі та відварене м'ясо. Порція напою обов'язкова перед процедурою. Головне, нічого жирного не їсти на ужин, не употребляти лікарства, або ж якісь медикаменти за два дні до здачі крові. І утром перед приходом в банк крові потрібно позавтракати легким завтраком. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.